Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 вересня. Сьогодні у випуску. Ремонт доріг, подвійне оподаткування для лісівників і рентген-апарат в центральну лікарню обговорили на сесії Сумської райради. Засушливий серпень 2018-го. Як працювати аграріям у складних погодних умовах? У Сумах розпочали будівництво нової церкви 12 апостолів. Як розпочати ремонт доріг Суми-Лебедин та Суми-Миропілля? Чому керівництво державного підприємства «Лісове господарство» боїться банкрутства? Та чи з'явиться у Сумській районній лікарні новий рентген-апарат? Про головні питання сесії Сумської районної ради знає Тоня Борзеленко. Засідання 22-ї сесії Сумської районної ради розпочинають із обговорення ремонту доріг. Із 1 січня на баланс облдержадміністрації перейшли шляхи місцевого значення. На їх поточний ремонт із обласного бюджету виділили понад 300 мільйонів гривень. 40 отримав Сумський район, згідно із умовами співфінансування. Ситуація із дорогами державного значення більш складна, говорить директор облавтодору. Кошти на їх ремонт зможуть отримати лише наприкінці року. Тож пропонує власний варіант вирішення проблеми. Ми просимо вас виділити кошти для ремонту дороги Суми-Лебедин і Суми-Миропілля в межах Сумського району. Служба автомобільних доріг спільно з інфраструктурою, в свою чергу, гарантує суму, яка буде виділена вами, відповідно чинного законодавства, воно не забороняє це робити, за вашим рішенням. Така ж сума буде виділена на об'єкти для ремонту ямкового доріг місцевого значення по тому переліку, який ви назовете. І об'єкти, які ви приймете, в вересні повністю виконаємо. Голова Сумського району зазначає, перерозподілити кошти за такою схемою готові. Проте виплатити необхідну суму зможуть пізніше. Пропозиція нам цікава і вона вигідна. Що ті дороги Сумський район, що місцеві ці наші, так чи ні? За одні ті самі кошти ми отримаємо послуг два рази більше. Даємо слово, що ми на слідуючій сесії проголосуємо, так? Так. А цю просимо, поки зробіть нам все, що ми попросили, за свої кошти. Далі до депутатів звертається директор державного підприємства «Сумське лісове господарство». За його словами, лісгоспу загрожує подвійне оподаткування, що може призвести до банкрутства. Крім державного податку, який підприємство сплачує за використання лісових ресурсів, мають сплачувати ще земельний податок, згідно змін у податковому кодексі. По новому обрахуванню щорічний розмір тільки земельного податку за лісові землі при максимальному розмірі ставок земельного податку може становити 28,2 мільйони, а загальний обсяг платежів може сягнути 70 мільйонів, що буде становити 90% річного обсягу реалізації продукції. Є потужна якась лобістська група, яка хоче Держгосліс-Госпи забрати на одну фірму. В державі доручення бухгалтерії керівнику апарата – це державного рівня справа. Іначе ми втратимо і платника податків, ми втратимо робочі місця, ми втратимо все. Під контроль кожна сесія сільської ради. Обов'язково, щоб був представник лісгоспу. Далі на порядку денному – програма діагностики, лікування та профілактики вірусних гепатитів «Антигепатит» на подальші 5 років та програма розвитку кардіологічної допомоги. У Сумському районі сьогодні закуплені і вже працюють 13 кардіографів. Амбулаторій 21 у нас, тобто ще 8 можна поставити, скажімо так, таких кардіографів ЮКАР. Тому кому не байдуже серцево-судинні захворювання, то попрацюйте ще з своїми громадами. Я думаю, було б добре, коли ми накрили повністю 100% район. 2 мільйони гривень необхідно на закупівлю цифрового рентген-апарату у ЦРЛ. Половину суми виділили на районній сесії. Тепер медики звертаються до сільських, селищних рад, ОТГ із проханням долучитися до співфінансування та виділити решту коштів. Усього на сесії обранці затвердили понад півсотні питань та розглянули кілька звернень. Крім цього, привітали призерів змагань «Краще спортивне село Сумського району 2018», Степанівську і Верхньосировецьку раду та переможця Хотінську селищну раду. А голову райдержадміністрації Геннадія Дорошенка та голову районної ради Анатолія Сологуба відзначили дипломом та подякою від Федерації футболу Сумської області. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ.
Розшукуються робочі руки і світлі голови. У Глухові за участі представників міської влади, коледжів та вишів відбулася зустріч-нарада. Усе, аби підібрати і підготувати спеціалістів для місцевого заводу «Електропанель» та інших підприємств концерну «Нікмас». Підприємство із давньою та багатою історією. З 2000 року Глухівський завод «Електропанель» увійшов до структури групи компаній «Нікмас». І зараз виробляє та реалізує інженірингові продукти для різноманітних галузей промисловості. Слухи йшли, да, по Глухову йшли, що от завод вже виходить, залишився там модуль, залишилися ми, залишилися єдиниці. Завод він буде жити, ми будемо розвиватися, ми будемо намагатися з вами співпрацювати. Спасибо, що ви сьогодні поїхали, приїхали і уділили нам час. Ми дуже будемо благодарні вам за те, що ви вже приїхали. В дальнейшем нам розвиватися, йти к нам на встречу, і ми будемо йти к вам на встречу, тому що створювати нові робочі місця. Нам потрібні як руки, да? Это сборка изделий. Также нам нужны и светлые головы, это их разработка, проработка этих решений. Надо не просто понимать, что такое автоматика, придется нырять и в те технологические процессы, тех заказчиков, на которых мы будем работать. Компания работает в монополиях, таких как нефтегаз, железная дорога, металлургия, химия, ЖКХ очень плотно, тепловая энергетика, гидроэнергетика, атомная энергетика. Бізнесовий круглий стіл – саме так охрестив зустріч генеральний директор концерну «Нікмас». Серед важливих питань, що цікавлять присутніх – житло для майбутніх працівників. Запевняють, із цим проблем не буде. У Сумах є гуртожиток і готельний комплекс, такий незабаром буде і у Глухові. Взагалі, говорить Андрій Татусько, соціальним питанням концерт приділяє значну увагу і кошти. Так само готові інвестувати в навчання, підготовку спеціалістів. У нас центри образування СУТП – це Глухов, Київ і Суми. Поэтому работа есть для всех. Вот. Основной старт и основная площадка – это будет Глуховский завод «Электропанель». Все инвестиции основные будут направлены сюда. Здесь должен быть скорее бизнес-инкубатор, чем просто фабрика. За одним спільним столом – керівники, декани і викладачі коледжів та вишів не лише Глухова, Конотопа, Шостки і Сум. Говорять, близько 200 тисяч потенційних абітурієнтів вже виїхали за кордон. Ті, що лишилися, не хочуть вивчати фізику і математику. У службі зайнятості підтверджують, за останні два роки ринок праці кардинально змінився. І якщо раніше на одну вакансію в нас претендувало, були такі райони в Сумській навіть області, 20 було претендентів на одну вакансію, то зараз на 5 вакансій аналогічно, да, може бути один претендент, і то кваліфікація цього працівника бажала бути кращою. На жаль, це є факт. Ми готові працювати із концерном, ми готові пропонувати свої послуги. Готова підставити плече і мерія Глухова. Мені дуже приємно сьогодні говорити про те, що завод «Електропанель» має чудову історію, але чи важливіше і приємніше бачити завод «Електропанель» або відповідно до нової сучасної назви компанію «Елпа», яка працює, розвивається та має майбутнє. Я вітаю ваших керівників та ваших інвесторів за прийняття правильного рішення не закривати завод для забезпечення розвитку вашого підприємства. І очевидно, що місто Глухів має допомогти всіма можливими способами. Зі свого боку, освітяни обіцяють максимально сприяти відбору майбутніх фахівців. Данная встреча является отправной точкой, после которой мы можем уже рисовать дорожную карту для развития будущего проекта, который будет важен не только для сотрудничества нашего учебного заведения и завода, а я считаю, что всех учебных заведений, которые были задействованы в этой встрече, и в том числе и города, и Сумской области в целом. С концерном «Нікмас» мы уже работаем, как я сказал, больше 10 лет. Багато наших выпускников саме в цій сфері СУТП працюють з ними, співпрацюють. Наші студенти постійно йдуть туди на практику. Ну, зараз така ситуація, ну, як і в країні, що раніше ми просили, щоб взяли на практику, зараз підприємства приходять до нас, і ми не завжди можемо задовільнити потреби підприємств саме технічних спеціальностей. Ну, сподіваюся, сьогоднішня зустріч буде направлена на вирішення цих проблем, на зацікавлення нашої молоді працювати саме на Сумщині.
Як підсумок, вирішують створити робочу групу із представниками від кожного вишого центру зайнятості, мерії, аби спільними зусиллями працювати на розвиток. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Засушливий серпень 2018-го. Вперше за 75 років останній місяць літа видався таким спекотним. Випало менше 11 міліметрів опадів, і то в північних районах Сумщини. Як працювати аграріям у складних погодних умовах? Цінні поради і настанови обговорили на семінарі з особливостей посіву озимих культур та стану розвитку сої, кукурудзи і соняшнику. Просто небо на демонстраційному полігоні спільно з науковцями Інституту сільського господарства Північного Сходу, керівниками та спеціалістами агрофірм, обласний департамент агропромислового розвитку проводить робочу нараду. Збираються, аби краще розібратися у складних питаннях, як у посушливих умовах підготувати ґрунт та підібрати якісний сортовий склад озимих та інших культур. Нашей основной отличительной особенностью является то, что мы ведем селекцию в степной зоне Украины, где очень жесткие условия, и отборы ведутся именно там. И засухоустойчивость – это, скажем, наше основное направление. Мы вполне конкурентоспособны, у нас уже построены современные заводы, мы семена готовим на, ну скажем, европейского уровня качества. Хочу посмотреть на сорта сои. Может что-то пригодится для хозяйства. У нас даже на одном поле разная урожайность, сорта разные, и поэтому здесь тоже нужно посмотреть, может что здесь и как у них получается. Під урожай 2019 року різними формами господарювання планується посіяти озимих культур в межах 200 тисяч гектарів, говорять посадовці. Згідно проведеного моніторингу є прогноз збільшення площ посіву озимих культур, озимих на зерно, в тому числі озимої пшениці. Якщо в минулому році по сільгосппідприємствах, це насосні виробники, були площі посіву 164,5 тисячі гектарів, то на 2019 рік планується 172,5 тисячі, 8 тисяч додається. Але на сьогоднішній день проведено підготовку площ під посів озимих, підготовку ґрунту на 56%. Спілкування з аграріями, цінні поради, настанови. Участь у дискусії бере і директор гідрометеоцентру. Брати, наприклад, температуру, середньодобову температуру повітря на 1 вересня, то вона була найвища за останній, післявоєнний період. І складала по області 20-24 градуси. Незначне зниження температури на 1-3 градуси очікується вже 8 вересня. Разом з тим суттєвих дощів синоптики не прогнозують. Продовольча безпека держави – це різні культури. Це і соняшник, це і кукуруза, це і соя, це і різні-різні культури. Але перш за все це зерно продовольчої пшениці. Складні сьогоднішні умови. За серпень місяць випало менше 10 міліметрів опадів, це майже нічого. Але все рівно я ще користуючись нагодою хочу сказати, що озиму пшеницю треба в нашому регіоні сіяти. І про це питання не повинно навіть підлягати дискусії. Але для того, щоб від цього отримати зиск, треба сьогодні більш ретельно підготуватися до цього процесу сівби. Передусім, говорять науковці, це підготовка ґрунтообробної техніки і якісного насіннєвого матеріалу. Відтак, саме такі семінари покликані допомогти аграріям розібратися в усіх нюансах їхньої складної, але важливої справи. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Замість звичайного уроку – інтерактивний із мультфільмом. Так енергетики навчають дітей правилам електробезпеки. Кожного року «Сумиобленерго» реалізує проєкт «Твоя електробезпека» у школах Сумської області. Малеча радо поспішає до класу. Сьогодні тут особливий урок. Представники «Сумиобленерго» організували пізнавальну програму, в якій поєднали цікаве з корисним. На мультимедійній дошці – яскраві картинки. Енергетики розповідають школярам правила електробезпеки, як запобігти ураженню струмом та як поводитися з електроприладами. В наш час без електричних приборів неможливо уявити собі життя. Вони нас оточують, постійно нас оточують, і ми з ними стикаємося кожного дня. Такі прибори, електричні прибори, ви бачите на картинці. Правилам електробезпеки вчить дітей і тітонька Сова. Після перегляду мультфільму школярі діляться враженнями.
мене дуже гарні враження. Мені сподобалося, як нам розказали про електроенергію. Не треба засовувати всякі сірники, спічки. Нельзя там всовувати пальці, а то як током ударить, то згорить можна. Мені сподобалося все, що ви проводили, і я дуже вдячна всім. Вчителі певні, такі інтерактивні заняття дієві та важливі для дітей. Ми співпрацюємо з Обленерго вже декілька років підряд, і кожного року фактично ми проводимо такі уроки на початку навчального року. Звичайно, у рамках змін в навчальних закладах, згідно закону України про освіту, про нову українську школу, є уроки передбачені проведення саме з електробезпеки. Але коли приходять спеціалісти, які більш досконало знають свою роботу, знають, як безпосередньо поводитись із такими предметами, які можуть нести загрозу здоров'ю і життю людини, то це більш, скажімо так, впливово. Аби застерегти дітей від нещасних випадків, представники Суми Обленерго проводять тематичні уроки традиційно в рамках проєкту «Твоя електробезпека». В Україні за минулий рік від електротравм загинуло 26 осіб. Якщо дорослі, які знають про небезпеку, страждають або гинуть із-за крадіжок електричної енергії, крадіжок електрообладнання, спробах самостійно усунути якісь пошкодження в електромережах, що не можна робити, то діти частіше всього гинуть вдома від використання несправних електроприладів. Це говорить про те, що деякі батьки не завжди правильно і доступно дітям дають інформацію про ту небезпеку, яку несе електричний струм. Тому ПАТ «Суми Обленерго» кожен рік вже традиційно проводить уроки з електробезпеки в школах з дітьми. Для закріплення знань енергетики дарують школі плакат із малюнками, які створили діти працівників «Суми Обленерго». Подібні уроки пройдуть по всій Сумській області. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. У Сумах розпочали будівництво нової церкви 12 апостолів. Під будівлю вже заклали фундамент, а освятив майбутній храм архієпископ Сумський і Охтирський Мефодій. В урочищі Дурова на хіммістечку вже багато років стоїть невеличка дерев'яна каплиця. У майбутньому поруч має з'явитися храм 12 апостолів. Для будівлі вже заклали фундамент. Сьогодні архієпископ Сумський і Охтирський Мефодій закладає в основу церкви капсулу та дає благословення. Кажуть, що храм виконує свою місію, як одна людина спасеться в ньому. А я думаю, що тут буде спасатися маса людей, бо тут проживає багато людей. Бажаю, отець Іван, Божої підтримки на ваші починання добре. Нехай Господня рука перебуває над цим храмом, допомагає вам завершити роботу. Спасибі. Свято. Закласти частинку фундаменту майбутнього храму може кожен із гостей. Много діточок подростає, і дуже буде добре, що от будете гуляти, і в храм зайшли. Дуже буде приємно тут і парк, і все одразу в місті. І мами молоді будуть, молитви будуть читати, своїх дітей вчити чомусь хорошому. Місце для зведення храму обрали не випадково. Саме тут, розповідають історики, 100 років тому стояла капличка, яку збудувала господарка цих земель вдова графа Дурова. Як каже владика Мефодій, багато храмів не буває, і як саме тут, оскільки великий мікрорайон, близько навчальний заклад, медичний коледж, близько поліклініки, близько приватний і комунальний сектор. Тому я думаю, що в цьому храмі будуть зцілюватися душі багатьох наших сумчан. У церкві є парафіяни, але просторого приміщення, аби прийти на службу, не було. Хоч землю під будівництво виділили кілька років тому. Нині є необхідні матеріали, тож вже наступного року, сподівається настоятель, у Зеленому парку стоятиме храм. У цей день ми заклали основу нашого храму, храму 12 апостолів, капсулу, яка буде початком для того, щоб ближчим часом збудувати його стіни і покласти золотоверхий купол. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ.
На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.